Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Найближчі 25 хвилин будемо спілкуватися з начальником служби зв'язків з громадськістю 128-ї бригади тероборони Збройних сил України Олександр Курбатов в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я. Дякуємо, що знайшли час і завітали до нашої студії. Пропоную розпочати із ситуації на вашій ділянці Бердянського напрямку. Які успіхи мають українські війська, яких втрат зазнає ворог? Розумію, що не про все можна розповідати, тож акцентуйте те, що можна оприлюднити в ефірі. Перш за все, хотів би нагадати, що це Дніпровський канал. Наша бригада була сформована у Дніпрі. Фактично на 99% це або люди, які жили в Дніпрі і працювали, або люди, які тікали з окупованих територій і теж вступали до нашої бригади. І наша бригада, так сталося, що наша бригада, вона вийшла на рубіж, який вона зараз, на якому зупиняє ворога, вона вийшла ще в перший батальйон в квітні минулого року, через півтора місяці після того, як бригада була сформована. І до того часу наша бригада тримає свою ділянку. І плюс наша бригада, знову ж таки, щоб було розуміння, да, наскільки вона велика. У нас є і під Вугледаром якісь підрозділи, які реально відзначилися, в тому числі в розгромі ворога, коли ворог був вугледарський наступ у лютому цього року. І наші брали участь у звільненні Харківщини, щоб було розуміння, да, для глядача. І зараз, да, вони дійшли в операцію от, звільнення Харківщини до Луганської області і там півроку тримали. Але загалом наша бригада... І зараз переважно дніпряни. Да, вона, ну, переважно дніпряни, тому що нам простіше за все комунікувати з мешканцями міста. Ну і зазвичай хто там, у кого служиться вже сват, брат, кум, у когось батько, у когось син. Ми, до речі, робили, було такий момент, що на честь нас перейменували вулицю, і там з організації, яка була, вийшов охоронець, питає, що таке, каже, о, так мій син. І я повертаюся вас, в бригаду, а він каже, слухай, там був мій батько. І дійсно виявляються такі тісні зв'язки. Тому, звісно, більше за все у нас, хоча до нашої бригади зараз переводяться з інших бригад, з інших міст, в тому числі. Тому що наша бригада воює. Хтось, наприклад, ну, пересидів в резерві, да, він хотів би воювати, щоб не витрачати час. Ну, бо людина пішла захищати батьківщину, а сидить в резерві. І кияни до нас, я знаю, отак от переводилися. А що ж у нас відбувається загалом? У нас насправді дуже гарячий напрямок. Цей напрямок, він і був гарячий постійно. Я не пам'ятаю таких моментів, щоб у нас було якесь затишше. А якщо так зване затишчя, це значить, що ведеться постійний важкий артилерійський ракетний обстріл, а потім до цього додалася авіація, бо ж ворог іде так в атаки. Ну а влітку цього року і ми відбивали. Ми кілька разів вже до того робили спроби. Ну, що таке у нас? Зазвичай людина, яка живе в місті, вона, їй важко зрозуміти, про яку війну йдеться. Більша частина – це війна так званих лісосмуг, посадок, як кажуть, да? Коли поля рівні, от як стіл земля, і як клітиночки розмальовані, це тонкі лісосмуги. Тонкі, тому що вони, ну, здається, що вони великі, але насправді ширина 20 метрів лісосмуги між полями, довжина десь кілометр. Потім перехрестя і нова лісосмуга. І от ці лісосмуги є місцями запеклих боїв. Тому що все, що не в лісосмузі, все видно, як на долоні, може бути знищено здалеку. А те, що в лісосмузі, ну, там, хоча вже від тих лісосмуг нічого не залишилося, знову ж таки збили повністю, спочатку вони навіть листя збивали мінометним вогнем, потім, щоб дерева вибити, щоб, ну, було видно. І це дійсно важко. Тим не менш, наші підрозділи, і дружні підрозділи, і підпорядковані нам підрозділи, вони взяли участь у звільненні кількох населених пунктів. От там наші підрозділи, які були нам, скажімо, надані, да, вони брали участь у звільненні, а наші по флангах проходили безпосередньо нескучне. Потім були там населені пункти Макарівка, Старомайорське,
яке дуже було відоме, да? І там зараз наші підрозділи знаходяться. Це дуже важке місце, тому що ворог постійно обстрілює його, вони намагаються вибити, і там нема фактично нічого вцілілого. Там майже нема вцілілих будівель. Тим не менше, наші хлопці там тримаються. І от які успіхи, да? Головний успіх – це те, що звільнили якийсь шмат нашої землі. І мова навіть не про… Це не просто що якісь квадратні метри чи кілометри. Це мова в тому, що ми рухаємося в тому напрямку. Загалом велика частина території, там насамперед це в лісосмугах, це територія, яку не можна утримати тільки тому, що ти там викопав окоп. Вона, частина лісосмуг, вона може туди-сюди гуляти, тому що там зазвичай є такі спостережні пункти, да? Вони висуваються, відходять, висуваються, відходять. Така війна йде. Наша головна мета – це утримати нашу землю. Бо якщо ми там не будемо, її займе ворог. А це по-друге, по-перше, а по-друге, там відбувається знищення ворога. Для того, щоб йти вперед по таких ділянках, потрібно, бажано б ще б зверху прикриття. У нас цього прикриття, на жаль, цього року не було. Але загалом знищено дуже багато ворога. От коли ми бачимо, що у нас стільки-то кожен день, зведені дані Генштабу, знищено ворожу техніки, ворожу сили, то суттєва частина пропадає на цю ділянку. Пане Олександре, як виглядають ті території, через які доводиться пробиратися нашим саперам і військовим? Наскільки щільно вони засипані мінами? То я б сказав, що сапери теж військові, так. Військові, але от можна сказати, по темп, який був, коли просувалися вперед, темп він не міг бути високим, тому що величезна щільність мінування. Тобто доходило до того, що на квадратному метрі до 5 мін було. Одна на одній лежить. Це для того, щоб вибух був більш потужний. Оцей квадратний метр, який ви говорите, скільки часу треба, щоб його розмінувати? Дивіться, якщо там стоять виключно, ми ж маємо казати, що таке мінування. Да? От, людині здається, що це якась смуга, де ретельно укладена міна на міні. Насамперед, у них не було так багато часу, у них було багато мін. Вони приходили, і деякі міни вони просто розкладали на землі. Але з того часу піднялася трава, це було в мороз, у них було... Їх просто не видно. Вони були під прикриттям. Да, їх просто не видно, це по-перше. По-друге, частину мін вони все-таки вкопали. І по-третє, вони дуже часто перемішують протитанкові міни, які вибухають під тиском 150 кілограмів. Тобто не танки, а машина, може бути якась позашляховий. Людині така міна не загрожує. Людині вона не страшна, але дуже часто вони роблять, насипаючи туди мін протипіхотних. Саме це одна з величезних складнощів. Тобто, щоб пройшов туди сапер, він бажано, щоб бачив, що перед ним знаходиться. Це світло. Він вночі з каганцем не може ходити, його буде видно. Тобто, як діяли наші сапери, вони виходили щоночі, а туди треба було йти. Бо, як я казав, ці лісосмуги вже вибиті. Там залишилися такі, десь чагарничок якийсь або остров від дерев. Да. А вони проходять вночі, це багато кілометрів треба пройти пішки. Кілька кілометрів треба пройти пішки. І потім з першими лучами сонця вони починали розбирати. І світло потрібно для того, щоб бачити протипіхотні міни, перш за все. Наприклад, протипіхотні міни, вони сховали, плюс є дистанційне мінування, це коли вони за допомогою РСЗО вони розсипають оці ось пелюстки, да, ліпістки, як ще називають, які дуже небезпечні, бо людина, якщо наступить, залишиться просто без ноги або без частини ноги. І тому було дуже важко саме з цієї причини. Зазвичай, якщо лежать ці міни, їх підняли, за ручку підняв та відніс на купу. От брали, підняли, віднесли, яму викопали, підірвали. Але проблема в тому, що їх потрібно знайти у високій траві, а трава висока по пояс, а десь і вище. А по-друге, не наступити на протипіхотну міну. Це один бік. Другий бік –
Це просування у лісосмугах, коли штурмували ворожі позиції. Це фактично відбувається так. Сидить людина, фактично навколішках, да? Вони там за наукою, вони сідають, таке положення займають, щоб як би він не нахилявся, він не впав вперед. І от він стоїть, у нього щуп такий, на ньому обвішана амуніція, все. І він отак от перед собою, така стежинка, і він метрова, і він кожні 8-10 сантиметрів, бо діаметр протипіхотної міни 10 сантиметрів. Він кожен дециметр оцей проштрикує раз, потім отак от півкрока взяв, отак от підсунувся, не на крок, на півкрока, підтягнув другу ногу і знову сидить отак от. І знову, і от в такому темпі вони просувалися. Плюс ще група, він завжди попереду сапер, група, яка йде, вона контролює, щоб, і він контролює, але він зосереджений загалом тут, щоб не було розтяжок на весіло. Бо розтяжки, знову ж таки, це граната, це якась ліска або струна, її не видно. Інколи вороги брали вони гачки риболовні, використовували, щоб він зачепився за одяг, навіть якщо людина не побачить. І от тому був повільне просування вперед. Пане Олександре, от чи збільшує ворог свою присутність на запорізькому напрямку, чи підтягує резерви? Знаєте, про резерви, мабуть, краще сказав би хтось з більш високого рівня, але з того, що попри величезні втрати, а втрати величезні, а вони продовжують атакувати, стріляти, очевидно, ці резерви людський є. Людський ресурс поповнюється. Інша справа, що якщо там наші десь атакують, контратакують, ймовірно, вони теж не можуть, у них може не на всіх ділянках вистачає, але на нашій ділянці їх було завжди в порядку з резервами. Те, що їх вибивали, їх десь витискали. Це говорить не про те, що вони в цей момент були слабкими, а про те, що діяли більш вдало, використовували якусь, скажімо так, тактику, яку вони не очікували. От, наприклад, коли звільняли Нескучне село, то у них був там укріплений район, там фортецю вони справжню зробили. Плюс у них було нарито під будинками підземних ходів, де вони могли вибігати, переміщуватися. Плюс у них, дуже часто у людини, яка дивиться всілякі ютуб-канали, телеграм-канали, складається враження, що вони воюють з дурачками. Але ні, це не так. І в них техніки багато, в них техніка стояла, безліч техніки стаціонарно встановлені камери з 30-кратним наближенням. От вони контролювали все, вони обстрілювали сусідні населені пункти, вели щільний вогонь. Тобто вони вдосконалюють свою тактику постійно? Так, звісно. Але наші, змогли ввести їх в оману. Вони готувалися до прориву на броні і набрали безліч засобів для знищення техніки на броні. А штурмували їх піхотні групи. І в цьому сенсі оця безліч у цих птурів, якими вони розраховували знищити бронетехніку, вони виявилися малоефективними, тому що група залягла, снаряд пролетів, бахнув десь в дерево і все, піднялися і пішли далі. І тоді взяли штурмом і втратили дуже-дуже мало людей, а в них там було щось 200, і їх вибили звідти, вибили меншим числом. І понесли мінімальні втрати взагалі. І тоді їх вибили. І хлопці, які вибивали, і хлопці, потім які були на зачистці, там не було легко. Їх вибивали з тієї фортеці, що вони зробили в місцевій школі, вона на певній висоті була. Вибивали, і ракетним, і артилерійським вогнем, а вони чіплялися за це. І потім вони не встигали якісь відійти, вони намагалися потім переплисти через річку, там мокрі яли, але вона досить швидка, там частина потопилася просто, а частина тоді здалася в полон, тому що нікуди вже було відступати. І все ж вибили, і це не може не тішити. От, до речі, щодо резерву хотіла запитати. Про ворожий резерв – це ж не тільки непідготовлені мобіки і зеки, у них є елітні війська? Ви знаєте, мобіки і зеки, нам здається, що цих людей, мабуть, на якихось ділянках фронту так і було, що вони брали, просто там безконтрольно їх закидали. Проти нас завжди стояли високопідготовлені військові частини з бронетехнікою, з артилерією,
І коли вони йшли на штурм, звідки ми це знаємо? Ну, ми не теоретизуємо, ми не фантазуємо. Потім, коли після їхнього штурму залишилися тіла, всіх тіл зібрали, ну, по-перше, да, і зібрали ці тіла, потім ці тіла обмінюють на наших, да, там теж люди гинуть. І є ціла команда, яка працює над цим. От. І дивляться, а там в нього 4, 5, 6 контрактів поспіль. Да? Тобто це фаховий професійний військовий. Ну, і по ньому видно, що він тренований. Але і видно по документах, що це людина, яка служить давно. Це не людина, яка раптово пішла, вона сиділа в мирному житті. Да, звісно, в них є і мобіки. Але ці мобіки, яких поганяли по в якихось таборах для підготовки, на якихось полігонах, вони теж, ну, стають військовими. І чим далі воюють, тим більше мілими вони стають. Наше завдання – це, ну, знищувати цей потенціал в тому числі. Але напроти нас стояли, ну, до речі, підпишіться на сторінку нашої бригади в Ютубі, 128 окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України. Чому? Тому що ви можете на власні очі побачити і почути емоції людей, коли, наприклад, перед Новим роком забрали, у них витягли з-під носа, у них БМП. О, цікава історія, вночі, поділіться. Вночі взяли хлопці, заповзли, розмінували мінне поле туди. Вже сиділи, знову ж таки, люди, вони кілька днів обстежували станції машин. Це ж скупи машин тоді був бій. І вони поклали одразу 15 своїх машин. І оцінили, яку машину найбільш перспективно дергати, щоб вона була, ну, скажімо, потребувала найменшої вкладені деталі для того, щоб стати на бойову роботу. І вночі підігнали крізь мінне поле, вони думали, мабуть, що у нас там здуріли тягач, який зачепив, дьорнув і знову-таки вивіз. Це було 300 метрів перед їхніми позиціями. З-під носа прямо. Це в буквальному сенсі з-під носа. Кожна така операція, вона ретельно планується, бо вони, якщо бачать, що цікаві, нам цікава якась техніка, і у нас є намір витягти, вони її просто спалять, цю техніку, свою ж техніку, допалять. А так у них є, ну, може, свої думи, а може ми зможемо її відтягти, цю техніку відремонтувати. І такі історії мотивують. Да, і тоді виявилося, що ми там, якась амурська бригада, там десант, передесант. Тобто це не люди, які перший раз взяли в руки зброю у порівнянні з ними. Це, ну, проти нас фахові військові. Військові, які вже живуть військовим життям багато років. Інша справа, що ці військові теж мають, ну, таку, вони не безкінечні, але в них, ну, великий ресурс, вони ж проти нас, бригади з Владивостока там були всі, тобто вони для того, щоб воювати з нами, от з невеликою Україною, вони стягують з величезної Росії, якщо подивитися на карту, то вони стягують з усієї Росії військові частини. І, чесно кажучи, я думаю, будь-яка небезпека з того краю, якби насправді хтось хотів воювати з Росією, то в цей момент, от, крім як у нас, а у них, очевидно, ну, вона вся армія зосереджена у нас. І історія з тим же самим Пригожиним, це, який дійшов майже до Москви, це підтверджує. Там нікому зупиняти. І от вони, да, вся ця величезна країна-монстр зараз зосереджена на Україні. А от, власне, у нас з'явилися елітні війська, люди, які в перші дні війни вперше взяли до рук зброю, а зараз вже можуть вчити інших. Я б сказав так, що півтора роки, вже трохи більше, ніж півтора роки, коли записувалися на зборному пункті добровольці, і потім, коли привезли кілька автоматів, і шукали людей, які будуть, покажуть, як розбирається автомат, всі так бачили це небагато. Вперше. А мінометник, який воював в 14-15 роках, він показував за допомогою водопроводної труби шматка і пляшки газованої води, він показував, як він стає, по якій траєкторії летить. Всі люди дивилися отак, от вони все це вперше бачили. І було навіть дивно думати, що… Цьому реально навчитися за короткий час. Як можна навчитися? Але вже за півтора місяця перші підрозділи, це ті підрозділи, де було, ну, більше досвідчених бійців, да? вони вже виїхали на позиції. Потім наші бійці, вони тренувалися постійно. От я кажу,
коли постійно, то уявіть собі, як звичайна людина, ну, в мирному житті, яка хоче якихось результатів, вона ходить в спортзал. Тобто десь три рази на тиждень він ходить в спортзал, тренується, підтримується якоюсь спеціальною системою харчування, щоб це було максимально ефективно. І протягом довгого року, так само відбувалося з нашим. От вийшли з позиції, поїхали на полігон. Вийшли з позиції, поїхали на полігон. Вийшли з позиції, поїхали на якусь лісосмугу відпрацьовувати або штурмові дії, або захисні дії. І що в результаті? От влітку до нас на полігон, який знаходиться там, ну, фактично в притул, приїздили журналісти, мабуть, з усього світу, вони бачили дивовижну картину. Це коли в русі бійці, боєць рухається, він не сидить, не лежить, не стоїть навколішках, не цілиться, він в русі отак от переміщується, ховається, і він вражає мішень постійно. Тобто там мішені на 30, 50 метрів, 100 метрів, статі, він рухається і постійно вражає їх. І вони таки бачили лише в бойовиках і в старих фільмах про дикий захід і комбої. А наші бійці змогли навчитися цьому за короткий час. І це про те, що не шкодували ні часу, ні ресурсів на підготовку. От коли кажуть, що там люди не підготовлені, все у нас, попри те, що це ТРО, у нас бійці отримали такий фах, вони, коли людина стріляє з гранатомету, наприклад, то вона стріляє не один раз, а кілька разів, доки вона не починає влучати. От під стволі гранатомет стоїть, бере, ні, не так, давай отак, поправка. Він має, по-перше, і відчути, і зрозуміти. Коли йде навчання якогось бою, для того, щоб людина не була шокована вибухами, відбуваються справжні вибухи, реальних потужних мін, справжня стрільба. І людина, вона вчиться і психологічно реагувати на це. І все це дало змогу підготувати, зробити з людей, які працювали. У нас от є, до речі, кілька доцентів, які викладали в університетах, в аграрному, в національному університеті Дніпропетровському, в Дніпровському. У нас є директори компаній, у нас є люди, які працювали вантажниками десь на меблевій, я знаю, які фабриці. Які вже стали точно професійними військовими, так? Да, і вони всі, от уявіть собі, сидить в окопі, в одному сидить людина, якій 20 років, якому 50-60 років, так. І вони всі разом, все це вміють. І ну, що головне? Головне, що не можна сподіватися на те, що один раз люди пішли і цим історія закінчується. А треба пам'ятати про те, що ці люди також стомлюються. От у нас була історія, одна з останніх історій на сторінці нашої бригади, про те, як витягли на здоровезному червоному тракторі БМП. Це влітку минулого року. От з 18 людей 6 за віком звільнилися, їм понад 60 років. Один звільнився, йому 65. Ну все, край, він не може далі служити. І цих людей, це навіть якщо не брати до уваги, що хтось отримує якісь поранення, контузії на лікуванні, але навіть якщо йдуть якісь люди, да, от вони, наприклад, відслужив якусь частину, він пішов, залишилося менше людей, і на цих менше людей задань менше не стало. Навантаження те саме, тобто вони, відповідно, на кожного з них зростає тиск. І тому, якщо от людина думає йти, не йти, чи може почекати, може воно і так закінчиться, да, як там або ішак здохне, або падішах помре, так не буде. І зараз є шанс піти, і поки люди не виснажені, поки вони можуть навчити, бо, ну, знову ж таки, здоров'я у людей не залізне. Саме тому, що тиск залишається той самий, а частина людей, ну, а людей не збільшується. Потрібно відновлювати. От дійсно, якщо потрібен людський ресурс, і тоді ресурс зможемо більше відвоювати наші території. На щастя, коли наші хлопці збирають на щось, люди з радістю реагують, але от кого не можна купити? Людей. І тому, якщо от наш колега, до речі, наші колеги, журналісти, в тому числі оператори, вони також йдуть служити. І дуже в великій ціні люди, там інженери, механіки, ті, хто можуть полагодити, от зараз, на наше щастя, ми не могли уявити, а зараз вже є роти БПЛА, ударних БПЛА. До цієї роти має хтось, хто буде їх збирати, хто буде їх ремонтувати, хто буде комунікувати, все це
люди з досвідом. Я з радістю запрошую абсолютно всіх. Ідіть до нас, ви будете працювати за фахом. Сподіваємося, що на ваші запросини відгукнуться. Ми дякуємо, що ви сьогодні відповіли на всі наші питання, але ще хочу вам запропонувати бліц. Я буду ставити запитання. Спробуйте коротенько на них відповісти. Чого особисто вам найбільше не вистачає на фронті? Мирного життя, родини. Як любите розпочинати свій ранок тут, у Дніпрі, а як там, у польових умовах? І там, і тут, якщо є можливість, склянка кави. Найсмачніша страва, яку доводилося куштувати у мирному житті, а яку з польової кухні? Ви знаєте, і там хотілося б їсти якусь корисну смачну їжу, я вже звик до цього, але в військових умовах не завжди вдається. Ну, не то, що не завжди вдається. В польових умовах це складніше, але в польових умовах, перш за все, це польова кухня. Але там роблять дива. Там роблять, я знаю, наш кухар, до речі, він кілька шеф-кухарів з дуже серйозних ресторанів. Так от вони на польовій кухні, на усій, яка на дровах, робили чизкейки. Був день народження у хлопців, вони робили. Шедеврально. Все можливо, да, це шедеврально, але це так. Хто на вас чекає вдома і наскільки важливою для вас є підтримка рідних? Родина чекає вдома, і це те, що, я думаю, не лише я, це те, за чим сумують більшість людей. Всім людям, от коли я кажу, що нам потрібні люди, а потрібно людям, які воюють, приїздити додому і бачити тих, а заради кого вони, це перш за все заради родини, а заради кого вони воюють, заради кого вони на передовій. Ваша донька обрала режисерську спеціальність, це був її вибір? Так, да, вона був її вибір, але ми з нею, ну, коли були більш мирні часи, ми з нею дивилися, розбирали і зі старшою, і з меншою, ми дивилися, розбирали фільми, їхню структуру, як побудовані, і вона захопилася цим. А молодша вміє фехтувати? Так, да, молодша вміє фехтувати, пішла на фехтування. Тому що вона побачила Ольгу Харлан, яка, по-перше, перемогла, по-друге, відмовилася тиснути руку людині, яка представляє країну ворога. Це був дуже сильний крок, і це надихнуло. Я вважаю, що в цьому сенсі спорт має значення. Коли закінчиться війна, продовжите службу чи повернетеся до цивільної журналістики? З радістю повернуся. Знаєте, у кожної людини, яка воює, безліч планів на мирне життя. Я б, звісно, повернувся. Я думаю, що навіть коли я повернувся, все одно знімав би фільми про цю війну, знімав би історію. Бо величезна кількість неймовірних людей, з якими зустрівся, величезна кількість людей, ну, які реально дивують у самому кращому сенсі, і я вважаю, що про них потрібно розповідати. А що зробити найперше, коли настане наша перемога? Буду відзначати. З друзями. Буду їздити по всій Україні. З друзями, з якими зустрілися тут, познайомилися тут, і будемо відзначати перемогу, брати на гітарі, співати пісні. І будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дуже дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії «Разом до перемоги». Я нагадаю, начальник служби зв'язків з громадськістю 128-ї бригади ТРО Збройних сил України Олександр Курбатов сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.